11 листопада депутати Мукачівської міської ради зібралися на 67-й позачерговій сесії. На засіданні, яке тривало більше 10 хвилин, міські обранці прийняли рішення звернутися до керівництва країни щодо недопущення суттєвого обмеження доступу громадян України в медичному обслуговуванні, соціальному захисті та освіті. Як йдеться у зверненні, поданий урядом проект державного бюджету на 2020 рік зменшує доходи місцевого самоврядування всупереч тому, що протягом останніх років значно збільшені повноваження та сфери відповідальності громад. Передбачений місцевим бюджетом ресурс не дозволить органам місцевого самоврядування виконувати власні та делеговані повноваження та унеможливить надання послуг громадянам. Можемо констатувати, що в бюджеті на наступний рік те все, що було закладено в попередні роки для децентралізації, щоб спонукало громади об'єднуватися, ці кошти всі є витрачені. Відповідно, є пропозиція звернутися до Верховної Ради, а саме до Голови Верховної Ради, також до прем'єр-міністра, щоб вони відновили курс на децентралізацію, яка була попередні роки. Наступного року це як мінімум мінус 25 мільйонів гривень тільки паливна акциза, плюс ще ми мали отримати кошти на ОТГ, тому що приєдналися з 6 сільських громад.